родственника. Тут вона впала, до землі припала. Тут вона впала, до землі припала. Ой, стай, подоляночку, ой, стай, подоляночку, візьмися за ручки, поскачи на скочки, біди до Дунаю, візьми хлопця з краю. Десь тут була подоляночка. Народна музична творчість – це традиційна творчість усної традиції. Також вживається інший термін – фольклор. В перекладі з англійської мови він означає народна мудрість, народні знання. Тобто носіями і творцями традицій є народ. Ой, стай, молодесенька, візьмися за бочки, пускачі на скочки, піди до Дунаю, візьми коню з краю. Коли хто із мандрівників потрапляв на землі історичного Поніздя, а згодом Поділля, перше їх вражало те, що народ був талановитий і майстровий у всьому, а особливо у піснях. Співали всі і усюди – у церквах, на вулицях, в хатах. Особливо берегли і передавали своїм нащадкам традиції, вірування і обряди. Як мало вже таких носіїв. Рідко вже знайдеться співучий рід, де із покоління в покоління передавався талант до співу, знання пісень, які ще співали діди і прадіди. Котився ясний місяць з неба. От із таким представником знаного роду співаків нам пощастило познайомитися під час телеекспедиції у село Ріпна Волочиського району Хмельницької області Осикою Миколою Терентьовичем. Із розповіді самого Миколи Терентьовича та його односельців ми дізналися, що у родині співали всі – і малі, і великі. Коли сходилися на свята або якусь сімейну подію, то, як свідчить Микола Терентьович, співали так, що свічки і газові лампи гасилися від сили і наповненості звуку. У родинній пам'яті зберігалося багато пісень ліричних, жартівливих, обрядових. Їх залюбки нам дарував Микола Терентьович. На городі верба росла, на красна, ще вродлива, їдоя нещаслива, їдоя нещаслива, їдоя нещаслива, нема того, що любила, нема того, що й не буде, нема того, що розлучили вражі люди, розлучили розсуди,
розлучень і розсудили, і що ми у парі не ходили, а ми в парі ходить будем, а ми в парі ходить будем, і друг друга любить будем. Ніякі життєві негаразди не зломили цього чоловіка. Коли йому було 5 років, на його очах німці вбили батька, спалили село. Він пережив голод і горе, всі біди, які тоді ніс наш народ. Він з самого дитинства звик тяжко працювати, і це його рятувало у різні хвилини життя. Але Микола Терентійович завжди радісний, усміхнений. Від нього проміннями виливається любов до людей. Він все вміє, все помічає, до всього небайдужий, всім хоче допомогти. Пісні славим наш край, привіт на щастя і на здоров'я, ви наш рівнянський хліб коровай, прийміть наш щастя. Напевно, у цьому теж є таємниця буття. Так, він не став видатним співаком, хоч, напевно, їм міг би бути. Він лишився працювати на землі і просто всім дарує свій голос, свої пісні, які пам'ятає ще з дитинства, від свого роду. Співає у церкві. І це для нього надзвичайно дороге, бо це теж родова традиція. Він співає навіть біля своїх улюблених вуликів, які багато років утримує і є знатним на всю округу бджолярем. От прийдеш на базар, а вона питає, розумієш, а що це за мед? А що він ріденький? Ну, я вам, люди добре, скажу, що меду ним не буває ріденького. Тоді можна його, як тільки пасічник викачає з вулика, от свіжий мед, то він буде рідкий. А через 3 неділі, вже місяць, от, він починає гуснути і вже загуснений. А взимку меду не буває рідкого. Так. Якщо ви будете купляти мед, то запам'ятайте, спомніть моє слово, не купляйте такого меду зимою, бо то мед нехороший. Або він розбавив його, або він і рані його видоїв, що він зарані його вихватив, більше хотів викачати меду. От. От той, такого меду не купляйте. От. Спомніть мене старого того Миколу, що він такий був і так казав йому. То його. Бо мені теж було б таке, от, а що він такий? А що він такий? Ну який? Який є, такий він є. Як він летить примірно на гречку. Гречка дає, він темнуватий колір. Якщо він цвіте конюшина. Конюшина теж не кожна пчола візьме. Наша староруська не візьме його. Не достане. В неї хоботок. Короткий хоботок. А от є грузинська, от кавказська, і є, значить, закарпатська. От ті й достають. Ну, було в мене такий момент, я робив комбайнером, вважай, все життя, 35 років. Ну, пасіку от, тримав. Да. А пасіку тримав, треба було тримати, і треба її було обійти. Було таке перед жнивами, скорочую сім'ї, все забираю, то і все, щоб потім вже, ну, там трохи більше лишив. А вже після жнив, я дивлюсь до них, там ще треба скоротити гніздо. От. Але як я одного року приходжу, Боже, а там все залято, все медом залято повністю. А то цвіла конюшина.
От, воно було тут у нас в селі на насіння конюшину посіяли, і тоді сильно жарко було, і цвіточки відкривалися вони. От. І наша пчола достає. От такий тут 2 роки таких було. Так як от в прошлому році, зараз нема в нас гречки, не сіють. От Лубазюк, хай там подивився, він не сіє в нас гречки зовсім. От. Як та пчола може? Сьогодні, коли ми задихаємося від інсталяції, підробок, загалом цивілізації, яка нас знищує, такі острівки живої народної традиції, як ковток чистої джерельної води, яка живить душу, бадьорить тіло і розум. А люди, носії цих традицій, це непрочитана книга народної мудрості, досвіду, пам'яті. На ганку, на новім фільярку, на лоню, а хто ж там іграє, молодий колодя на коню, а хто ж там іграє, молодий Володя на коню. Виводять йому грешною пану на лоню, а він пану біре, барзився дінькує всякому. А він пану біре, барзився дінькує всякому. Великий ростище дрібник відносив. На городі зілля, проси на весілля. Від хати до хати. Ай, не треба казати.